У 9-й ранку розпочалося судове засідання, на якому оголосили вирок обвинуваченому у вбивстві 19-річного Володимира Вереша. Нагадаємо, страшна подія сталася 10 січня 2018 року. Судові розгляди тривали більше року. У поліції відкрили два провадження – за фактом вбивства, якому підозрювали Василя Шпеника, та хуліганства, де на лаві підсудних був Олег Вереш. Останній отримав умовне покарання. Знати винним вчинені кримінальні правопорушення, передбачено статтею 296 частиною 2 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді 4 років позбавлення волі. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнити Вереша від відбування призначеного покарання з випробування, якщо він протягом скутого строку терміном 3 роки вчинив нового злочину та виконає покладені на нього обов'язки. А вже сьогодні протягом 2 годин зачитували вирок обвинуваченому Шпенику. Взявши до уваги всі зібрані докази, суд ухвалив. Передбачено частиною 1 статті 126, частиною 1 статті 121, частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання. За частиною 1 статті 126 Кримінального кодексу у вигляді 200 годин робітських робіт. За частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі на строк 6 років. За частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі на строк 9 років. На підставі частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим призначити Шпенику Василю Іллічу остаточне покарання у виді 9 років позбавлення волі. Цивільний позов потерпілих задовольнили частково. Цивільний позов потерпілий Вереш задоволити частково. Стягнути Шпенику Василя Іллічу на користь Вереш Мар'яни Василівни 25 600 гривень матеріальної та 2 мільйони гривень моральної шкоди. В іншій частині позовних вимог відмовити. Цивільний позов потерпілого Туряниця у особі представника Богдана Стегури задоволити частково. Стягнути Шпенику Василя Іллічу на користь Туряниці Павла Святославича 5 тисяч гривень моральної шкоди. В іншій частині позовних вимог відмовити. Мати вбитого Володимира вироком не задоволена. Вважає, що на лаві підсудних мала сидіти не одна людина. Наразі суд прийняв рішення 9 років позбавлення волі. Я вважаю, що за смерть дитини, як і кожна мама, це нікчемна міра покарання. Жінка каже, слідство та прокурори халатно віднеслися до справи. Прокурори і слідчі не хотіли працювати. Я вважаю, що це типовий злочин, як я вже неодноразово наполягала, і за вбивство мого сина повинні були відповідати група осіб. Там були і виконавці, там були і організатори. І я не задоволена тим, що надала суду прокуратура і які матеріали надали. Тим часом строк відбуття покарання обвинуваченим зарахували вже з 10 січня 2018 року. Наразі ж сторони мають право оскаржувати вирок у суді апеляційної інстанції.